Вітаємо у світі розмальовок. Сьогодні поговоримо про величезні розмальовки Девегра. 97 на 60 см – це великий лист А1 ватман, на якому ви знайдете різні за деталізацією зображення детального рівня та легкого рівня. Отже, Різдвяне місто і школа чарівників, парк атракціонів, космічні пригоди, на відпочинку та замок принцеси. Ці чудові зображення мають два рівні деталізації, а також по периметру самої розмальовки ви знайдете вправи на уважність. Це дійсно чудовий подарунок, який містить не тільки розмальовку, але й олівці всередині. Давайте зазирнемо, що ми знайдемо всередині. Всередині ми знайдемо комплект олівців та велику розмальовку. А є ще один секрет. А ну давайте подивимося. Олівці підібрані тематично до того набору, який ви купуєте. Отже, по периметру розмальовки ви можете знайти предмети, які треба відшукати на самому сюжеті. Але це ще не все. До кожної розмальовки йде безкоштовний додаток. Скануючи QR-код, ви можете знайти персонажів та предмети, які винесені по периметру розмальовки, з підписами всіма мовами. Завантажуйте, користуйтеся, вивчайте іноземні мови. 5 гривень з кожної покупки розмальовок іде на безкоштовні матеріали, які розробляються для дітей з аутизмом та інтелектуальними порушеннями. Купуючи розмальовки Девегра, ви підтримуєте допоміжні технології в Україні. Чекаємо на вас на сторінках devegra.com.